Вітаю, пани. Сьогодні вирішила наша Тая продати всю стару техніку. Ну, як стару, вона не стара, вона дещо трошки підвживана. Ось, наприклад, оцей трактор 9000. Це нове. Але практика показала, що треба брати вже щось краще. От, і краще... Перше, це те, що ось валкова ця жатка Wind Rover, так би мовити, середнього розміру на 9 метрів приблизно. От далі я оцей трактор залишаю, це у нас середній трактор. Зразу забираємо. От і знову ж таки практика показала, що ділянка у нас така, що треба потужний трактор, аби він тягав дрова, колоди по тій ділянці. Бо навіть оцей середній ледь-ледь пхає. І поспілкувавшись тут трошки в магазині з місцевими мешканцями, з продавцями, вирішив я взяти потужного трактора. І зараз будемо брати. Власне, аби недовго, як то кажуть, роздумувати. Ось я оцього захотів. Чому? По-перше, тому що він прокачується до 400 хп. От далі те, що він 60 км на годину катає. За таку ціну, як на мене, це просто золотий варіант, тому що швидко можна буде доправити... Те ж саме сіно, солому, що завгодно, силос, куди нам треба. От, тож, беру поки що в такій конфігурації 296 хп, тобто майже 300. Мені це ок якраз. От, захочеться 400, ось ще плюс 60 тисяч можна буде. Подивимось, як працює. Тобто, він доволі гнучкий, як на мене. Далі. Хочу колеса які-небудь такі кумедні. Я тут подивився, ось, наприклад, оце. Це щось таке дивне. Стандарт і такий. Ось щось таке лісове, як на мене. От, і GPS. GPS нам не потрібний, тому що там між деревами він ніяк не допоможе. Ну, власне, все. Беремо. Ніякого лізінга, беремо. От поки гроші є, треба брати. Далі. Далі я хотів подивитися ось оці причепи. Ну і теж, власне, вже придивився. От це нібито непогане, але він якийсь, як на мене, громісткий. Наш трактор тягне, що цей, що той, 35 кубів. А наш 16, тобто, якщо взяти оцей, тричі буде більше. Ну, можна взяти. Так, Мішлін. Сетап широкий. Вузькі візьмемо широкі. 3600. От я не знаю, що це нам дає. Якщо знаєте, напишіть, широкі або вузькі. Ну, зрозуміло, що вузькі, коли ти там десь удобрюєш, то трактор на вузьких не буде топтати. І ось така штука є. Silage Additive Stank якийсь. Що воно таке? Хто знає? Може воно зразу в силос перетворює траву? Не знаю. Ну нехай буде. 2000. От, тобто, як ви бачите... Ох ти! Зараз подивимось, що тут таке відбувається. Щось і коїсі. Близнюки виїхали на тракторах.
Що таке, не можете проїхати? Було б цікаво, звісно, подивитися, якби тут ще з десяток їх стало. Так, але мені зараз не це цікаво, мені цікаво нову техніку подивитися. Це при тому, що в минулій частині я клявся і божився, що буде мільйон на фінансова подушка. Ну, таке життя, селяві. Як там казали одні коміки на Ютубі, що планував одне, а отримав триндюлей під АТБ. Отак, так і тут. Планував одне, а вийшло зовсім інше. От і це тепер, я гадаю, що буде вже професійно у нас професійна робота з травою, з силосом. Саме з силосом, тому що трава, це звісно непогано, але коштує вона майже вдвічі з половиною разів менше, ніж силос. От, якщо вже серйозно займатися, то треба силосом саме. Бо ми все одно косимо, все одно збираємо, а на виході вдвічі з половиною разів менше отримуємо. Ну, то і силосну яму теж треба буде робити зараз. Красунчик. Це я розумію. Професійний підхід. От, але косарка все одно залишиться поки що одна. Допоки не буде зрубаний весь ліс. І не виросте новий. Певно, тоді теж на одинарну треба буде перейти. Бо, знову ж таки, серед дерев найкраще одинарною косаркою косити, ніж двойною. Хай це буде трошки довше, але не чіплятиметься все і працюватиме так, як слід. Ну то що, спробуємо. Як воно працюється новим інструментом. От я б хотів би, щоб оці три рядки якраз збиралися, і гадаю, що ця 8,4 метра мусить захопити. Ну, хапає, звісно, хапає, але можна було б ще ширшу. Мабуть, так я і зроблю. Ще ширшу треба взяти. От чи трактор тільки потягне, чи ні, хто знає. Та мусить, що тут його тягти? Мусить потягти. От замість тієї 8,4, гадаю, що ось таку, якщо взяти, 9,7, то вона якраз 3 рядки схопить і ще трошки залишиться. От, звісно, можна було б і 14 метрів взяти, 62 тисячі, і потягне 115, чи ось така 15, всього на 3, швидкість та сама, а коштує неймовірних грошей. Дуже дивно. Може, з цією буде незручно, я колись вже працював. Вона якась занадто велика, як на мене. А з цією ще ні разу не працював. Тут якась вона теж трошки дивна. Всього 3, а не 4. І як би воно не по центру, а десь збоку може буде збирати. Хаємо грець. Чи доплатити 20 тисяч та взяти вже оцю кун, перевірену часом?
Але на 14 метрів. Мабуть, візьму оцю, хочеться цю спробувати. Так, конфігурації тут нема ніяких. Тільки піти номери отримати, та і, власне, все. Так, з кожним разом все серйозніше і серйозніше у нас обладнання. Так, чи можна тут якось дорогою не їхати, поїхати трошки околицями якимись, навмання, так би мовити. О, можна, все можна. При великому бажанні все можна зробити. Так, а ну ж подивимось. Що воно за агрегат такий? Я вже думав, що поламалось. Одна опустилася, інші ні. Так, ну так. Воно якраз всередину скидає все. То й окей. Не всередину, а мається на увазі збоку. Я кажу одне, думаю зовсім інше. Ну, попрацюємо ще цією. Бо тією червоною я справді добряче працював. Немає нарікань у мене до неї, крім того, що вона занадто громіздка, як на мене якась. Якраз три рядки – те, що треба. Так, тут ще десь одна, я пам'ятаю, дровиняка валялась. Ну, як на мене, не найгірший варіант. Працює гуд. Можливо, я так як поміняю на червону. Але з часом. От, бо тут справді... Якщо вирізати весь ліс, то тут справді буде величезне поле. Луг. І це ж, скільки там, не один сезон мене до того моменту, коли новий ліс виросте. Хай навіть якщо ми ділянками будемо це все робити, то все одно воно буде рости довго. І можна буде косити і косити кілька разів.
Так, мабуть, я таки передомовлюсь із продавцями сільгосптехніки. Побачу, що це одно воно три не захоплює, воно просто на третю навертає. Я хотів би, щоб три захоплювало. Щоб якомога менше треба було їздити. Це для таких, для середніх, певно, полів і луків. Для великих воно таке трошки не годиться. Нічого, гаразд. Я впевнений, що війдуть в мою ситуацію і навіть, можливо, компенсують частину грошей. Адже воно фактично не вживане, там скільки? 20 хвилин. Я на ньому попрацював, та й все. Так, добре. Тепер я пропоную перейти до ось оцього. Ага, тут треба було вкинути, аби силос робився, треба було вкинути сюди щось, якусь добавку, так? От, але я гадаю, що ця добавка уже в силосній ямі буде просто, можливо, прискорювати визрівання силосу. Добре, зараз я не хочу повертатися за тією добавкою. Хочеться спробувати в роботі і трактора, і причеп. Крутезний. Так, ну от 17 кілометрів згори, непогано. Ширина захоплення теж непогана в нього. Мені сподобалася ширина захоплення у цього дрібного причепа. Мені здається, що у нього найширша. Тобто він хапає буквально там на 4 метри. От у цього трошки менше. Але все одно непогано. Так, а тут варіант цікавий зараз. Нагору. Тягне, гаразд. 17. От цікаво тепер інше. Скільки ж мусить бути зібрано силосу, продано, аби окупити купівлю трактора, причепа, збирача валки. Це цікаво буде. Можна все порахувати, звісно. Я подивився силос по 500 за тонну. Трава по 150, не трава, а сіно. І отже, якщо продати оцей причеп силосу, то можна буде заробити 20 тисяч. От, а я так бачу, що тут добряче їх буде. Ну, подивимося, я не знаю. Можна, звісно, багато чого планувати, але ж ми знаємо з вами, що планував одне, а отримав піде тебе, коротше. Так.
зібралось, швидко збирається, набагато швидше, ніж тим дрібним, що й зрозуміло. Тягне вгору непогано. Мене тішить те, що він 60 кілометрів. Що швиденько можна буде мотатися. Там я знаю, що є трактор, який 70 кілометрів катає. От, але там і ціна зовсім інша. І він не такий гнучкий, там двигун, здається, один лише. Так, і раз у нас така вже пішла гульба, то може тоді поставити яму силосну. Сіно все одно буде. Якщо корови будуть, то й сіно треба буде. Може й не треба, може силосом годувати, і вони нічого так, гадаю, проживуть. Так, тобто, що у нас із цими силосами? О, та з силосами у нас 8 на 39, 60 тисяч, ну це дрібне. На що спробувати таке поставити? Я вже приміряв його в минулій частині. От мені подобається, як воно сюди стає, ось таким чином. Нікому нічого не заважає. Не звертаємо уваги на цю купу колод, крізь які можна пройти. І з оцього, з лівого боку, можна буде ще й заїжджати всередину. Гадаю, що так, якщо його поставити, то буде окей. Так, як воно збоку. Ну, трошки кріпово, трошки дивно. Але, гадаю, це не буде заважати. Тут також гадаю, що згодом деякі дерева я повирізаю, щоб можна було спокійно проїжджати, заїжджати, виїжджати. От, і ще ж тепер сюди, до цього силосу, треба буде трамбувати його, тобто лопату там, от, яка трамбує. І ще треба буде конвеєрна стрічка, яка буде цей силос видобувати. Ну, подивимось, як це все спрацює. Так, turn on loading wagon. Lower pickup, open unload here. Так, отак кілька разів сюди заїхати, колесами вивантажити, потім зверху заїхати. І я гадаю, що все буде гаразд. Головне, аби трава не закінчилася передчасно, бо плани грандіозні. А якщо щось неправильно пораховано тут, і трави буде менше, то буде не дуже добре. Бо гроші в репані вже добрячі. З'їздила Тая в магазин, повернула цей Land Rover, пояснила. Так мало того, їй ще й гроші компенсували, так ще й чаєм напоїли. От уявляєте, да? Чи то один якийсь бородатий фермер прийде і там почне щось розповідати. Чи то фермерша, з якою приємно спілкуватися. Мені здається, що вона могла б
вмовити і безкоштовно їй передати це обладнання. Але не будемо нахабніти. От певно, оцей такий оптимальний варіант. Доволі широкий і не надто незграбний. Чотири рядки зразу збирає. Що ще може? Що ще може бути краще? О, не робота, а казка. От, тепер залишається оту ділянку лісу теж покосити, вирізати її всю. Там пташки співають так, що мене перебивають, і навіть рев трактора перебивають. Це не пташки якісь, я не знаю, що воно таке. Це тільки тут зустрічаються такі різновид. От певно вони за війну навчилися. Хочеш виживати, то маєш гучно щебетати. Адже якщо там десь вибухи постійні, шум, гам, то твій слабенький кволий голосочок нікому не чути. І ти вимираєш. Ну так, по Дарвіну так. От тому птахи тут такі голосисті, що можуть оглушити. Та порівняно, цей трактор, порівняно, звісно, з середнім, такий трошки кволуватий якийсь. Ну, воно то й зрозуміло, що більша вага, більша маса, воно... Навіть який туди двигун не постав, він все одно в ньому буде маса, залишиться. Це як у космосі. Попри те, що предмет нічого не важить, він все одно має масу. Так і тут. Так, ну гаразд. Далі тепер треба попрацювати цим середнім трактором. Порізати потім дерева. Коротше, є чим зайнятися. Так, а можна ж я туди все одно повезу зараз усе? Десь звідсіля будемо починати збирати. То нехай воно тут і залишається. Що вона там синіє? Якась річка, здається. Чи не Тиса була? То я зараз все кину та вплав. От оцей такий вертлявіший тракторець, мені подобається, щось якраз от середнє.
Ну, таким ось чином, не квапом, я гадаю, що до вечора тут я все покошу. От, зустрінемося ми з вами на різанні дерев і гадаю, що змотаюся в магазин та придбаю оте тут додаток той до силос, аби він швидше силосувався. От, та накидаємо туди першу партію, нехай воно там все працює. От, бо тільки поки що, тільки витрати грошей і ніяких прибутків. А дуже хочеться. Грошей залишилось зовсім мало. Отож, дякую вам за те, що дивилися. Не забувайте про вподобайки, пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте. І бувайте, до наступних зустрічей.